сьогодні будемо прикрашати наші яїчка. Будемо розфарбовувати їх фарбами. У нас ось такі фарби є, рукавички і гаряча водичка, ну і самі яїчка. Так? Да, давай. Спочатку нам потрібно фарби вставити в гарячу воду. Давай поставимо, щоб вони трошечки розігрілися. Я в це? Так, але обережно тут гаряче, от давай я поставлю. Давай я, давай. Але ручку не запихай. О, так. Добре, молодець. О, вода гаряча. Гаряча, вода, це вважаю. Так, ось так гріються наші фарби трошечки. Почекаємо. Так, фарби ми наші розігріли. Доця, одягає рукавички. А ці? Да. Одягаємо. Мені не треба зробити. Нічого. Нічого. Давай другу рученьку. Вибирай колір, яким ти будеш робити яєчко перше. А мене яйця. Ні, давай, бо ти, щоб ручки не вимести. Я так не зможу. Нічого, я тобі допоможу. Ти мені просто тоді скажи, який ти колір обираєш на перше яєчко. Такий білий перламутровий. Добре, опускаємо, беремо яєчко, беремо ось одне. Опускаємо гарячу воду. На гарячу. Зараз. Чекаємо ще трошки наше яєчко. Ми можемо зробити все. Так, я його промикаю. Ух, гаряченьке. Салфеточку. Тримай. Давай на нього так трішки фарби. Так. Тримай одною ручкою собі. Так, так. І пальчиками собі розтирай, так як ти хочеш собі. Та-та-та-та. Ще дай фарби. Давай, може буду тиснути, а ти будеш розтирати. Давай, так. Давай, о-о-о, розмащу. Давай, давай, нічого. Вау. Ух, так воно тебе справжнє перламутрове вийшло. А давайте, давайте мені намастити. Ще трошки. Намастити. Намастити? Так. Ще, добре. Ну, це класно. Тепер став туди на салфеточку, нехай собі воно просихає. Так, поки це блінники, воно ж гарне. Дуже класно. Дуже гарно. Давай тепер інший колір, напевно, беремо. Ой, придумала. Зелений. Зелений буде наступний. Я тобі не буду витискати фарбу, давай. А ти будеш просто вже робити саме яєчко. О, у нас тут фарба лишилась. Нічого. Для того і поставила. Яєчко. Салфеточки. Ти ж не чіпай, хай висохне, бо ти всю фарбу забереш з нього. Ти ж не сохне. Давай. Зелене, так? Так. Ти бери в рученьку. Угу. Це як жабка. Це як жабка. Але гарний колір. Дуже красиво виходить. Правда? Подобається? Подобувати. Тепер став так, щоб вона собі сохла. Кипяточок. Кипяточок, мамку. Ой, мама фарби, дивись. Давай. Скільки у нас вийшло яєчко? Давай. Давай, бери одну рученьку. Поїхали. Розтирай. Класно. Тільки на цим бити, на салфеточку, щоб ти кофту не вилазити. У нас вийшлося коричневий, я знаю. Коричневий. Золотий майже. Правда? О, давай ще. Давай ще і буде золотий. Я думаю. Ще.
своїм. Клас. Ось золотий ще. Ставлю його на тарілочку. Ось на золотий. Ой, щось, напевно, я не розрізала. А, ні, йде. Це якась густіша фарба, до речі. О, також перламутрова. Клас. Густіша, правда? Так. Густіша. Ой, така прикольна. Прикольна? Спасочка, вот. З льдіночком. Фоточки подальше. Ти сюди, на серветочку, щоб як впадає, щоб на серветочку впала, а не на тебе. Ух ти, це прям дуже гарно виходить. Все? Вау. Ой, я не зробити красиво, я думаю. Я думаю, що воно буде красиво, точно. Ось так, гарно. Багато, багато, давай. Багато ще? Ми вистачить поки що. Класно, виходить приколи. Давай ще, напевно, дам. Давай ще дам. Ну, на чому? Мама. Зараз, чекай, зараз я можу витиснути. Ти не стирай, а навпаки так втирай. Ставиш? Яєчко побачить. От, речі, я можу за своїх рукавиць кольор знімати. Дивися, де це жовтий, даю ще що додати? Тоді додавляй зелений. Що у нас вийшло? І білий. Ой, потекло шалата, мама. Та це я не тримаю яйця. Ось так. Вистачить? Так. Салатовий, так? Салатовий. Тобі подобається? І все. І в нас ще лишилося не два яйця. От один. Я походу один запас. Запасний один? Один замастий. А, нічого, зараз перекриємо фарбу. Це ще два яєчка у нас є пусти. Так. Ой. Ой. Мама, ой. Фарбі. Ой. Хтось який яєчок наробив? Я. Це всі твої? Ага. Так? Це. Це. Я робила сама. Мама, талант просто. Це точно. На, останній розсип. Наш останній розсип. Ось так розсип. Чим не талант? Тут ми папуля. З такого клеїш? Ангела, а зараз клею Христос Воскрес. Mm-hmm.
А тут що ти наклеїла? Стос. Зараз розкрас. Дуже красиво виходить. Розкрас. Клас. Молодчинка. Клас. Зараз це не все. Все ще? Якщо не всі хочуть наклеїти. Тут Христос воскрес на спешке. Тут у нас хрестик. Тут у нас ангел схилив. Христос воскрес. Яка ти в мене молодець. Тут все сама зробила. Тут ще раз Христос воскрес. І ззаді ангел. Це вже красиво. Боже, Христос воскрес. Дивись, не побої яєчко. Сонце, Христос. Ой, пташка. Ой. Хто там? А ну давай подивимося. Так. Сонечко. І голубь. Христос воскрес опять. Давай, бери кошечок свій, став туди пасочку свою. Я ще не все. А, не все? А що там ще? От тут у нас ще Христос воскрес. Гарно. Тут у нас сердечко і пташка і Христос воскрес. От. А мама, о, покажи, покажи. Класно, це таке гарне вийшло вже. А ззаді так у нас бульбашки. Класно. І останні. Біленьке. Вау, яке воно ніжне. Ой. Клас. Ой, в мене блюдки посипались. Давай тепер складай кошечок. Кошечок. Пасочку. Пасочку. Полізи? Лайк. Ні, не прийде за лайк. От, о, супер. Тепер ми ставимо не яєчко, так я поставила. Сади з боку. Замінимо тут. Да. Ой, щоб не лізає. Я лізаю ще. Так не пропахай донизу. Так, і ще якесь оце рожеве поставимо. І поставимо ми з вами. Можемо таке поставити. Давай. Таке поставимо. Давай. Добре так. І тепер давай ці ще поставимо. Які? Ось цієчко. Вау! Зайчик у нас буде маленький. Вау! Два зайчика. Це і мама, це і маленький малиш. І ой. Так, якось отак. Зараз поставимо. Можемо, до речі, отак попахати. Вау! Так добре? О, добре. І паску. Ой, паску оце. Писанка. Писанка. Яєчко наш пряник. Надіюсь, не випаде? Ну, в тебе і кошик. Він може випадати. Добре. І ще давай маленьким яєчком посипемо. Не випаде, ти акуратно. Що, так, ти не отак. Давай. Ставимо маленьке яєчко ще. Маленьке яєчко. Ось тут цвіток. Оці я візьму такі маленькі яєчка буде, такі ще візьмемо. І візьмемо ми ще рожевий і жовтий. Рожевий, жовтий ми сюди, рожевий ми кладемо жовтий.
Ой, не заработала. Чому мені не випало? От так обставлю. І от така у нас вийшлась. О, от так, от так, от так, от так. Такі сумні штучки. От так. Такі. Вона впала. Нічого. Вниз. Ну, все не буде. Тут має, тут що. Так, все. Ти ще давай щось поставимо. Так? А в нас ще є ось таку. А, ми поставимо, все знаємо, ось таку. Такий зайчик і ось таке яєчко. Яєчко ми сюди. А яєчко з... Може коровку їсть? О, так. Що кожу коровку? Буває. Знаєте, от такі у нас, ой. Що, одного зайчика поставимо? Ні-ні. Угу. Ми сюди. Одна... Ціла пасочка з зайчики, виходить. Так, у нас пасочка з зайчики. Перший, другий, третій. У нас такий буде. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! У нас така класна пасочка, у нас зайчика. Такі яєчка красиві. І я. Ти молодець. І ти в мене сама красива, сама солоденька. Моя зонечка. Все? Ідемо святити? Так. Так? Давай потримаю, ти собі дістанеш. Ай. І чого? Цей? А ну покажи зайчика свого. Там десь. А інші люди тільки прийшли. Так. Ку-ку. Ку-ку. А може? Милана, чего? Ой! Ой! Выбираешь, да? Все, хватит. Bye. Wait.